коли якісь поважні люди, навіть патріотичні, навіть ваші побратими, зараз умнічують про те, що не можна ніяким чином займати мінські домовленості, бо це святе і так далі. Скажіть у них, що в них пластинка заїла, що цей текст більш-менш був актуальний, ну, ще в році 2017-му. Ми зараз в 2022 році. І сам факт, що Росія звезла танки, звезла армію, наставили на нас, на секундочку, на нас зараз скеровані тактична ядерна зброя. На Україну зараз скерована тактична ядерна зброя. І так само на бази НАТО, які знаходяться Румунія, Болгарія, ну цей цикл, там важливі бази НАТО, Туреччина і північні Ставангер, це база ядерна НАТО, там колись був. Дуже красива, красива база, звідти почнеться смерть Російської Федерації рано чи пізно. Але коли от вам поважні люди, ну я читаю там Тараса Чорновола, це ж можна шизіти. Поміняйте його пластинку. Бо коли ще була проукраїнська коаліція при владі, в нас була одна спільна позиція, що у разі тільки легітимізації ЛДНР, у разі розгляду закону про особливий статус Народний фронт виходить з коаліції і закриває цю лавочку під назвою «Українська влада всіх гонить на дострокові вибори». У нас була противага. Тому залишати в руках цього клоуна Єрмака, Демченка і цих всіх фотографів в Верховній Раді мінські домовленості як інструмент, легітимізувати його для патріотичного сегменту і легітимізувати його для західних партнерів, вони ж теж говорять, ну дивіться, навіть опозиція підтримує мінські домовленості. Це просто є зрада українських інтересів.